Представники картелей безкарно нападають на поліцейських, убивають мерів міст Еквадора, захоплюють в'язниці, державні телеканали та грабують лікарні. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про те, як наркомафія день за днем знищує Еквадор, а також про те, чому її практично неможливо зупинити. Еквадор зараз перебуває у стані війни, заявив взимку цього року тамтешній президент Даніель Нобоа. Очільник держави видав указ, яким визнав понад 20 банд терористичними групами та дозволив військовим Еквадору нейтралізувати їх. А 21 квітня Україні провели загальнонаціональний референдум. За його підсумками військові і поліція невдовзі отримають значно більше повноважень, ніж вже мають. Україні жорсткіше каратимуть за тероризм і посилять контроль над зброєю. Про те, як Еквадор поступово йшов до цієї ситуації роками, я розповім трошечки пізніше. А зараз я пропоную зосередитися на тому, що стало, так би мовити, останньою краплею та призвело до радикальних змін у законодавстві. 9 січня 2024 року. Цього дня з камери еквадорської тюрми у місті Гуаякіль раптово зник лідер злочинного синдикату та наркокартелю Лос Чонерос на прізвисько Фіто. Він зник тоді, коли його якраз мали перевести в іншу в'язницю з більш суворими умовами. Коли стало відомо про втечу, президент Еквадору негайно оголосив Україні надзвичайний стан. На практиці це означало запровадження комендантської години, а також наявність військових на вулицях, чималої кількості військових. Чому втеча одного в'язня спричинила такий резонанс? Все просто. Мафіозне угрупування Фіто є одним з найбільших в Україні, а його лідер, з-поміж іншого, був головним підозрюваним у вбивстві кандидата у президенти Еквадора на ім'я Фернандо Вільявісенсіо. Політик був колишнім журналістом і різко критикував владу країни за зв'язки з синдикатами та наркокартелями і прагнув будь-що викорінити їх. Те, що Фіто втік просто в день, коли його мали переводити, скоріш за все означало, що наркобарон непогано заплатив тюремникам, як мінімум. А ще більш ймовірно, він заніс чималу суму грошей більш вагомим людям у владі країни. Я у вас, між іншим, чимало грошей не прошу, але нагадую, що канал можна підтримати фінансово і палко дякую тим, хто це вже робить. Власне, чухаю кітика на честь вас. Всі лінки знайдете в описі під цим відео. Є Монобанка, є Донателло і є ютуб-спонсорка. Що цікаво, крім Фіто, з в'язниці втік і інший наркобарон – Фабрісіо Колон-Піко. Лідер злочинної групи Лос Лобос незаконно вийшов на волю після того, як його заарештували за змову з метою вбивства генеральної прокурорки країни. Лос Лобос і Лос Чонерос – це наркосиндикати-конкуренти, і вихід їхніх лідерів на волю неминуче означав спалах злочинності і нападів на нинішнє керівництво. Але надзвичайний стан не допоміг швидко покласти край проблемі. Вже того ж 9 січня бойовики Лос Чонерос, наркосиндикату Фіто, захопили телестудію у місті Гуаякілі і взяли в заручники журналістів просто під час прямого ефіру. На цьому вони не зупинилися. Далі бойовики розпочали стрілянину у лікарнях Гуаякілі, а також почали грабувати медустанови. Крім цього, інша група бойовиків взяла в заручники правоохоронців. Вони змусили поліцейських записати заздалегідь підготовлене повідомлення і в такий спосіб повідомили на загал, що все, що нині відбувається на вулицях Еквадора, це реакція на дії президента, тобто на те, що він запровадив в Україні надзвичайний стан. Напали зловмисники і на університет, постраждали банки і ринки, по всій країні пролунали вибухи. Почалися бунти у в'язницях, де в заручники взяли майже 200 охоронців та інших співробітників. А далі зловмисники, крім терору населення, взялися вбивати посадових осіб. 17 січня застрелили прокурора, який очолював розслідування нападу на телестанцію. А з 7 лютого по 19 квітня застрелили 2 мерів і 1 радницю міського голови. Наразі в Україні і досі триває надзвичайний стан. І очевидно, що невідомо, коли і як саме завершиться цей конфлікт. Та багато хто задається питанням, як взагалі трапилося так, що відносно спокійний Еквадор став подібний до Мексики чи Колумбії, де контроль наркомафії за вулицями став вже чимось на зразок норми. Еквадор з обох боків оточений 2 великими виробниками кокаїну – Колумбією та Перу. Попри це, країні тривалий час вдавалося зберігати репутацію відносно спокійного острівця, і наркобарони не загрожували тут життю у всіх і кожного. Але ніщо не вічне. В останні роки в
Еквадорі набрали силу угрупування наркомафії, як свої, так і колумбійські, перуанські та албанські. Кількість вбивств у 2018-2022 роках збільшилася вчетверо. У 2022 році Україні вбили майже 8 тисяч людей. Це понад 20 людей на день. І так, українців ці цифри не шокують, на жаль, з очевидних причин, але загалом це не щось в межах норми, коли на території відносно мирної держави за день гине стільки людей. Тим паче, за той же 22-й рік поліція конфіскувала рекордну кількість наркотиків – 220 тонн, а це 600 кіло на день. Ще раз, на день. І це лише те, що конфіскували, а не те, що вживали і продавали. Окремою проблемою стали криваві сутички у в'язницях. З лютого 21-го в них загинули понад 460 ув'язнених. Мафія почала розквітати в Еквадорі за лівого президента Рафаеля Корея, який правив у 2007-2017 роках. При ньому влада дивилася крізь пальці на наркотрафік через еквадорські порти на Тихому океані і дбала переважно про те, щоб у Україні було менше насильницьких злочинів. По факту Еквадор виступав здебільшого як країна транзиту наркотиків, але він не постраждав від насильства та збройних конфліктів, які переслідували його сусідів. Однак стратегія виявилася абсурдною, що, як на мене, було в принципі очевидно, бо вслід за наркотрафіком на вулиці Еквадора прийшов і бандитизм, і з ним влада вже не змогла дати ради. Хоча існують фактори, які прискорили зростання злочинності за останні пару років, експерти кажуть, що ця історія потрохи набирала обертів майже десятиліттями. Банди все більше користувалися безкарністю, рівень корупції зростав, як і зростав вплив транснаціональних злочинних груп. Паралельно попит на кокаїн різко змінився. Він знизився у США та зріс у Європі. Це зробило контроль над портами набагато важливішим. Очевидно, що ви не літаєте маленькими літаками з Колумбії до Франції. І, на жаль, чи на щастя, а якраз в Еквадорі є кілька портів, які чудово підходять для контрабандистів кокаїну. Зокрема, місто Гуаякіль на Тихоокеанському узбережжі – найбільше портове місто країни. І саме воно зараз опинилося в епіцентрі кризи. Також останніми роками стало значно простіше вербувати молодь у банди. Це насамперед пов'язано з тим, що у країні різко зріс рівень бідності. Це трапилося після того, як Еквадор накрила хвиля пандемії коронавірусу. Безробіття та відсутність стипендій на навчання призвели до того, що третина молодих людей у віці від 15 до 25 років переважно з неблагополучних сімей не навчалися і не навчаються нині. Також вони не працюють. Тож ці люди – легкі мішені для вербувальників зі злочинних груп. До речі, про те, як вербують терористів, я розповідала в окремому відео, можете його переглянути. А ситуація, можливо, не була б настільки критичною, якби не вбивство Хорхе Самбрано у 2020-му. До того часу Лос Чонерос було єдиним злочинним угрупуванням, яке об'єднувало під своїм дахом кілька банд. Очолював усіх саме Самбрано. Однак після його вбивства від Лос Чонерос банди стали відокремлюватися, бо не були згодні з політикою нового лідера. Так, зокрема, і Лос Лобос стала незалежною та другою за чисельністю злочинною організацією у країні. З того часу, скажімо так, фракції змагаються за контроль над територією, зокрема над тим же Гуаякілем. Додатково в Україну приїхали і небажані гості з-за кордону. Це представники мексиканської, албанської та перуанської наркомафії, а також торговці людьми. Їхня присутність ускладнила і без того важку боротьбу за владу між картелями. Вважається, що Лос Лобос пов'язані з картелем нового покоління Халіско, тоді як Лос Чонерос нібито перебувають у альянсі з картелем Сіналоа. Обидва, що Халіско, що Сіналоа, з Мексики. Групи, що відкололися, зараз замкнені у жорстокій конкуренції за контроль над внутрішніми споживчими ринками та маршрутами торгівлі людьми, що ще більше підживлює коло насильства. Все це мало жахливі наслідки для країни. У 2022 році на мості в місті Есмеральдас знайшли обезголовлені трупи. Тоді аналітики, які вивчають ситуацію в Україні, дійшли висновку, що картельне насильство, яке тероризувало мексиканські міста у 2000-х і 2010-х роках, знайшло новий
свій дім, і цей дім – Еквадор. Колишній президент Еквадору Гільєрмо Лассо намагався розправитися з бандами силою. Він виводив на вулиці поліцейських, військових, але, на жаль, це не допомогло. А експерти і колишні місцеві чиновники кажуть, що влада не стільки не могла побороти наркомафію, скільки навпаки підбурювала її до більш активних дій. Держава та правоохоронні органи не можуть контролювати ситуацію зі злочинністю та насильством, оскільки вони замішані з організованою злочинністю в країні. Аби не бути голослівною, додам кілька фактів. В Еквадорі у грудні 23-го заарештували щонайменше 20 високопосадовців Служби безпеки та суддів в рамках спецоперації «Метастази». Це розслідування державного рівня, яке проводили, аби виявити зв'язки між наркоторговцями, злочинними угрупуваннями та політичними діячами. Чи може Еквадор змінити курс? Очевидно, що президент обрав силовий шлях придушення заворушень, бо не бачить або не хоче бачити інші методи, якими можна завадити наркомафії остаточно заволодіти країною. І багато хто з еквадорців такий шлях дійсно підтримують. Про це свідчать навіть ті ж дані референдуму, на якому люди чесно, щиро проголосували за те, аби надати поліції та військовим більше повноважень. Однак є і ті, хто рішення влади критикують, зокрема місцеві політики. Збройна відповідь зайде тільки далі, якщо ви боретеся з організаціями, які мають більше грошей, більше влади, які рухаються швидше, ніж держава. Ось така історія, кутусики. Пишіть, не кусайся, що ви думаєте про ситуацію в Еквадорі та чим вона завершиться спокійно, на вашу думку. Не забувайте про вподобайку, підписку, а також про донати. І звісно, що дивіться інші відео на каналі, бо я дарма цими отруцями вставляла картку, яку ви зараз бачите. Там цікавезна історія про наркобарона, якого ловили в Борисполі. Побачимося!